День другий. Продовжуємо наш похід до Трольтунга. Ранок виявився досить теплим, хоча ночували ми поблизу великого льодовика. Вітер учух, і природа навколо завмерла в абсолютній тиші. Я готую сніданок на спиртовій горілці Трангія, яка важить лише 110 грамів. Це новий для мене досвід, тому вирішив перевірити, наскільки вистачить літрової пляшки спирту. Горілку наповнюю на 2/3 об'єму. Цього повинно вистачити, щоб закип'ятити 2 дозинки води. Наливаю воду в казанок, запалюю спирт. Полум'я майже невидиме, тому підношу руку, щоб відчути тепло. Спирт горить повільніше за газ, тому вода закипає утричі довше. Але ми нікуди не спішимо, у нас відпустка. Тим часом скручую туристичні матраси, складаю речі і знімаю намет. Поки я готую сніданок, наш намет просихає на ранковому вітрі. Ось він, легкий двомісний одношаровий намет, що важить лише 700 грамів і встановлюється на трекінгових палицях. Його головний матеріал – DCF – Dynamo Composite Fabric – легка і тонка плівка, яка відома своєю водостійкістю та винятковою міцністю. Попри те, що DCF досить дорога, не ідеально підходить для тривалих походів, де важлива кожна зайва вага у рюкзаку. Цей матеріал не вбирає вологу, тому навіть під час дощу намет залишається легким і зручним для транспортування. Для встановлення потрібно мінімум 4 довгі кілки, хоча я беру ще 4 коротші для надійності. Одношарові намети часто накопичують конденсат на внутрішніх стінках, але цієї ночі не було вологості, і нам вдалося уникнути цієї проблеми. Вівсянка із фруктами приготована, і настав час для сніданку. Для себе ставлю невеликий експеримент. Хочу зрозуміти, наскільки днів вистачить нам літри спирту. Тут, а було десь отак. Тобто це на один день мені треба стільки спирту. Після сніданку ми вирушаємо далі. Повертаємось назад на туристичну стежку. Ночували ми біля мосту, звідки відкривається неймовірний вид на найвищу вершину національного парку Хардангівіта. Через кілька днів нам належить пройти біля її підніжжя. Тиша, природа і цілий день попереду, наповнений пригодами. Це Норвегія, сувора і прекрасна, яка надихає і змушує знову і знову захоплюватись її величчю. Умовне плато закінчилось, і ми починаємо спуск. По дорозі зустрічаємо перших туристів. Тут цілий каскад велосипедів. Я бачу мінімум 6. І спереду ще є.
На горизонті знову з'являється найвища вершина масиву Гортайген. Її легко пізнати здалеку завдяки своїй характерній формі. Поки не дує вітер, розповім про наші плани. Сьогодні наша задача пройти мінімум 16 кілометрів. І потім починати шукати місце для намету. Як буде можливість пройти 3-4 кілометри більше, тоді наступний день ми будемо йти менше, у нас буде типу вихідний день. Серед рослин помічаємо нечуй вітер альпійський, який у Норвегії називають фєльсвеве, та, що літає у горах. Спуск стає крутішим, і перед нами відкривається величне озеро Рембельсдальсватнет. В Норвегії деколи буває класна погода. Мені довелося змінити форму одягу. Тепер треба доганяти Лесю. Спускаємось до озера. Тут, ближче до води, з'являється перша мушкара. Ми доходимо до розвилки і повертаємо ліворуч у напрямку Гюте Рембельсдальсетер, де плануємо зробити обідній привал. Підходимо до Гютте. Тут у нас запланований годинний обідній привал. Гюта відчинена. Тут можна придбати деякі продукти, перелік яких є на офіційному сайті. Розраховується тут через офлайн-додаток на телефоні. Цього разу ми нічого не купуємо. Ми несемо продукти на всі дні походу. Поки ми перекушуємо, скажу кілька слів про навігацію. Я використовую годинник Garmin Fenix 7, де зберігаються карти і треки походу. Проте маю паперові карти. Як бекап, ми маємо паперові карти. Тепер видно, що ми десь маємо перетнути ту річку десь там
мостик має бути. А тоді он туди на горку. Перерва завершена. Продовжуємо рух далі. Йдемо по схилу вздовж озера до мосту. Спочатку зустрічаємо не міст, а просту кладку, яка не зафіксована. Якщо прийшов би сильніший дощ, воду могло б підняти і кладку знесло б потоком. У такому разі довелося б шукати обхідний шлях вище по стрімкому потоку. Невдовзі підходимо до великого мосту. Це сучасна конструкція, збудована зовсім недавно. Але за мостом помилково повернув протилежний бік. І ми трохи поблукали, перш ніж знову знайшли квартиру, яка вела на гору. Повернувшись на маршрут, ми починаємо підйом серпантинами. Ліворуч відкривається краєвид на найбільший льодовик у цьому районі. Його масштаб і блискуча білизна льоду вражають, але підйом забирає багато сил. Складна діляночка. Йдемо 2 години, а Юту все бачимо. Ось там. Перед черговою розвилкою робимо ще одну перерву біля озера. Тут вирішуємо охолодити швейцарський шоколад, який нам недавно привезла Ніна з Швейцарії. Тільки що ми заморозили в холодній воді шоколад, який розтопився. І зараз я його їм. Швейцарський. Ніна привезла. Після шоколадної перерви ми швиденько підходимо до розвилки. Далі нам потрібно йти у напрямку Лісет. Тепер ми плавно піднімаємось вгору, залишаючи позаду льодовик. Виходимо на наш останній перевал. Далі наступні пару кілометрів стежка йде лише вниз. Попереду нижче бачимо долину Сімадаль із фьорда. Під час нашого руху нас зустрічає куріпка, яка намагається відвести нас подалі від своїх пташенят. Вона неспокійно бігає поруч, поки ми не відійшли приблизно на 50 метрів. Тоді, переконавшись у безпеці, вона повертається до своїх малих.
Зліва відкривається краєвид на долину Скютідальс, а ми йдемо по хребтику, і справа від нас крутий обрив. На 17 кілометрів. Далі нам треба підніматися туди на той крутяк. Але я так думаю, що ми це зробимо завтра. І я починаю шукати місце для палатки. На острів можна було поставити. Ми переходимо через річку, яка витікає з озера, і піднімаємось трохи вище. Тут знаходимо рівну ділянку, ідеальне місце для встановлення намету. Після вечері ми відпочиваємо в наметі, милуючись спокійним заходом сонця. Хмари в небі ніби зупинились. Жодного натяку на вітер. Лише повна тиша та неймовірна краса природи. Але над ранок вітер піднявся, різко змінивши атмосферу. Він дув прямо у бік намету, сильно колихав його та створював постійний шум, від якого важко було заснути.